через сильні пориви вітру 185 сіл Тернопільщини залишились без світла. Понівечені більше 20 житлових будинків та господарських будівель, повалені десятки дерев. У селі Горегляди Монастирського району дерево впало на місцеву мешканку. 68-річну жінку з переломом хребта госпіталізували до реанімаційного відділення Монастирської районної лікарні. Вчора ввечері територію нашої області пронісся буревій з поривами вітру більше 20 метрів за секунду. В результаті цього стихійного явища були повалені дерева, перекриті вулиці, дороги, проїжджі частини. Пошкоджено понад 20 житлових будівель, знято дахи, а також було знеструмлено 185 населених пунктів в результаті аварійного відключення або в результаті поломок на лініях електропередач. У Копичинцях Гусятинського району знесло покриття даху районної лікарні площею близько 200 квадратних метрів. У Заліщиках з будівлі церкви зірвано 40 квадратних метрів металевих листів покрівлі. Скріплення, вітер зніс залізний хрест на бетонній основі. У селі Торське Заліщицького району зірвало покрівлю господарської будівлі аграрного підприємства. У Кременці через удар блискавки згоріла будівля. Штормовим вітром у Тернополі повалило кілька дерев. Негода просто повивертала їх з коріння, а разом з ними зачепили лавочки і шматки асфальту з доріжок. В Тернополі рятувальники розчищали від завалених дерев 4 вулиці та розчистили стічний колектор на вулиці Бандери і тим самим запобігли затопленню цього району. Український гідрометеоцентр на наступних кілька днів прогнозує в Тернополі та області дощі, град та сильні зливи. Температура повітря може коливатись від 20 до 23 градусів тепла. Також синоптики попереджають про грози під час дощу, шквали вітру 15-20 метрів за секунду в окремих районах град.